Ось лист. Цей лист. Цей лист сьогодні ми реєструємо до всього суду. Минулого разу ми зверталися до однієї судді, яка просрочила термін вже на 4 роки проведення розгляду. Зараз ми до всього суду з проханням виконати закон, який був прийнятий в Верховній Раді. Я його доповідав в Верховній Раді. Ми з Леонідом за це голосували. І цей закон дуже простий. Він не вимагає ніякої особливої процедури. Просто церкви, які мають центр в Москві, повинні називатися російськими. От і все. Тобто ніякої, нічого такого немає. Це ніяка не репресія проти церкви, ніяка не її заборона. Бо заборона – то інший закон є. І оскільки я особисто бачу, що я б, звісно, хотів, щоб цю церкву заборонили. Але з того, що я бачу з цими процесами, я розумію, що цього може при цьому президенту і не статися. І мені дуже хотілося, щоб хоча б цей закон був виконаний. Я переконаний, що після того, як люди зрозуміють, ті, хто цього ще не розуміє, що це церква не українська, а російська, то її рейтинг з 4% впаде ще до 2%, і це прискорить процес закриття цієї п'ятої колони, цієї корпорації Росії в Україні. Нагадайте, чому він заблокований? Він заблокований дуже просто, тому що п'ята колона подала звернення до Конституційного суду, і це би нічого, це би дало можливість закону виконуватися, Конституційний суд би розглядав. Але вони паралельно звернулись до того суду, який мав поновити Януковича, як ви знаєте, про це багато писали під час вторгнення. Це суд Вовка, який президент обіцяв заборонити ще півтора роки тому, але він прийняв рішення про те, що поки Конституційний суд не розгляне, цей закон не вступить в дію. Таке дуже сумнівне рішення, але воно існує. От таким чином згода двох судів, одного конституційного, чи може навіть однієї просто судді, яка затягує цей процес, і рішення того суду адміністративного, вони призвели до того, що цей закон, який був прийнятий рівно 4 роки тому, не може ніяк вступити в дію. Чи якось останні події можуть цьому посприяти, як вважаєте? Дивіться, роль церкви ФСБшного патріархату всім зрозуміла. Питання ролі нашого Конституційного суду України в цій історії ситуації. Чи наш Конституційний суд теж вважає, що пропаганда ФСБ має поширюватися в Україні і в розумах українців, чи Конституційний суд має виконати 75 статтю закону про Конституційний суд, де дуже чітко вказано, граничний термін, найбільше півроку. Півроку – це скільки є в Конституційного суду для розгляду будь-якої справи. Цей Конституційний суд розглядає справу вже більше 4 років, цим самим прямо порушуючи норму статті, яка регулює його діяльність. Тому ці судді Конституційного суду, це ж не абстрактна якась організація, там є 18 суддів Конституційного суду, які мають прийняти рішення згідно закону. Вони цього не роблять. Тим самим вони працюють на користь російського агресора. Це стаття 111 Кримінального кодексу України, називається «Державна зрада». Ознаки її, принаймні, вбачаються в тому, що вони відмовляються визначений законом спосіб і термін прийняти рішення. Ми не вимагаємо від них конкретного рішення, хоча в нашій заяві і в нашому зверненні наше бачення ролі церкви Російського патріархату там викладено. Ми вимагаємо від Конституційного суду законного рішення в визначені сроки і стверджуємо, що відмовляючись виконувати в законні терміни свої повноваження і обов'язки, Конституційний суд сьогодні працює на руку Російської Федерації і Путіна. Скільки депутатів там написано, підписалися у зверненні, чи хто ще підписався? Дивіться, є звернення до Конституційного суду. Під ним мають підписатись не менше 45 народних депутатів. Воно було дане ще минулим скликанням українського парламенту. От один із авторів, от людина, яка за це голосувала, і ще необхідна кількість народних депутатів 8-го скликання. Але Конституційний суд терміни, визначені законом 75 статтю, рішення не прийняв. Він не має права затягувати це питання. Ми сьогодні тут для того, щоб показати, ми б не забули про те, що про роль церкви. Ми не забули про роль Конституційного суду в тому, що він відмовляється приймати це рішення. Ми тут для того, щоб сказати, ми вимагаємо виконання Конституційним судом закону про Конституційний суд і прийняття рішення, яке він вже давно просрочив. І ми будемо приходити сюди з зверненнями українських громадян. От цей лист, був лист перед цим. Будуть іще звернення і листи до Конституційного суду, можливо, не лише до нього. Буде визначена роль прокуратури, яка, очевидно, має теж дати оцінку діяльності суддів Конституційного суду. Ми не залишимо це питання без нагляду. Ми вимагаємо від Конституційного суду виконувати закон.
Нещодавно було рішення РНБО, яке зобов'язує парламент розглянути новий якийсь законопроєкт про заборону церкви Московського патріархату. Написати його, я так розумію, потрібно, хоча ми знаємо, що є вже три законопроекти. Плюс Мінкульт має знову провести релігієзнавчу експертизу. Ну дивіться, є дуже проста ситуація. Кияни мають можливість бачити, як динамічно відбулися зміни архітектурної форми лаври, яку орендує РПЦ. Безумовно, згадані тези, які колеги зараз озвучили, і ті, хто блокували це рішення, вони є прихожанами цього п'ятої колони сателіту ФСБшного. Безумовно, то, про що ви говорите, це дієві механізми, але для порівняння. З точки зору п'ятого президента, я хочу нагадати, що справу по Томасу і справу, як вона звучала в межах кримінального провадження, розслідування міжконфесійної ворожнечі, вона ж до сих пір актуальна, ця справа. І санкції на противагу, які оголошені, вони трошки менш дієві, більше того скажу. З точки зору тих підписантів, які підписали і блокували рішення, про яке ми зараз говоримо з колегами, яке сьогодні Конституційний суд відмовляється розглядати і блокує тим чи іншим чином, це так само прихожани. І список цих прихожан є загальнодоступний. Прихожани РПЦ. Ми розуміємо з вами, що це цілий комплекс взаємодії різних підрозділів ФСБ в нашій країні. Це те саме продовження гібридної війни. Ці інструменти потрібно обрубати як щупальця з прута московського, мокшанського. З точки зору наявних механізмів достатньо рішення Мінкульту, рішення Кабміну про розрив договору оренди, згаданих тих змін, які відбулися і не узгоджені були відповідно з відповідними державними українськими структурами. З точки зору того питання, яке ви озвучували, тих динамічних розшуків доказової бази про державну зраду і так далі в сателітних підрозділах РПЦ, ми маємо на підставі ефективну роботу СБУ, за що їм вдячні, але цю роботу варто продовжити. Виявлені паспорти, де громадяни, які проживають на території України, з російським громадянством. Звідси виникає проста, дуже просте запитання і проста істина. Якщо винайдені документи, які суперечать здоровому глузду і по суті суперечать такій істині, яка існує давно як держава Україна, то можливо варто вже прийняти висновки зовсім іншого гатунку і прийняти відповідні рішення, як то що стосується прокуратури, як то що стосується підрозділів, які відповідають за безпеку України. Одного рішення РНБО, яке носить проміжний характер, недостатньо. Тому наша партійна сила, Європейська солідарність, рухається не тільки настільки інтенсивно, ми рухаємося в правовому полі. Свого часу ми отримали, як Україна, Томос. І цей Томос, він є дороговказом для всього цивілізованого світу. Ми маємо рухатися згідно нього. І є одна назва Української православної церкви, яка називається Православна церква України. Відповідно, виходячи з тих же параметрів, ніхто тут уже не сумнівається в Україні в теперішньому часі, що основний фундамент української держави, як це би не звучало дивно для когось із п'ятих колон, це відповідно віра, мова і армія. І сьогодні армія на першому місці. Але це не знімає питання віри, тому що ми з вірою живемо в нашу державу і в Бога. ОПЦ у Московському патріархату вперто називає себе просто ОПЦ. От що ви можете їм відповісти? Ми сьогодні відповідаємо спільно з вами. Ми притягуємо увагу державних органів про те, що ми говоримо про законний спосіб. Ми не говоримо про речі, коли збиваються просто вивіски. Ми говоримо не просто про деномінацію. Ми говоримо про те, що потрібно зсередини змінити повністю обставини. Ми не говоримо про те, що треба тих людей, які сьогодні є служителями Бога, які готові перейти до Української церкви, реальної державної, яка про державницьку політику підтримує, яка підтримує воїнів з 14 року починаючи. Їм дорога і двері відчинені до церкви, яка українська ПСУ. Давайте ще одну фразу скажу, і ми йдемо, бо там теж, значить, дивіться. Багато хто питає, чому це не було зроблено раніше. До Томаса це зробити було неможливо, тому що до того, як був отриманий Порошенком і Українською церквою після об'єднавчого синоду Томас, церква була легітимною на території України і канонічною, що важливо для атеїстів чи невірян православ'я, це не має значення, але для самої православної церкви канонічність церкви має значення. От вона була остаточно втрачена під час передачі нам Томаса. І це, ну там можна називати різні дати, але остаточно це 6 січня 19-го року. До цього говорити про те, що ця церква є незаконною з точки зору релігії, чи вона має бути перейменована, було некоректно. Тільки тому закон був прийнятий тоді, коли очевидно стало, що наступила нова реальність. І от що про що колеги говорили. Тому сам момент перейменування і був
проголосований тоді, а не раніше. І він би вже діяв, якби ситуація в країні була інакша, він би вже давно діяв, йому не було оцієї облудної назви. Але, на жаль, як є, так є. Давайте ми сходимо про підтримку. Я ще просив би зацентуватися на тому, колеги, і закликати суспільство громадянське, українське, підтримати петицію, яка сьогодні зареєстрована Ростиславом Павленко, яка говорить про те, щоб інтенсивніше розглядалося питання, як невідкладне дійшло до зали Верховної Ради, це проект закону 8221 про заборону РПЦ в Україні. Це закономірно в теперішньому часі і коли, як не зараз. Все, дякую. Дякую.